Давай, на крак. Блядь, в очко не достане, блядь. Подиви, я голый, блядь. О, давай ще раз. Сразу тупо поеблу, блядь, це пизда. Главное, ногами сюди, щоб не дав колінами. Так, у тебе ноги довгі. Часочки тому не буде ставити потім. Закупити за цей. Як на неї сяде, не представляю. Ти об звідти, ти не вставиш ноги на неї. Бо вона далеко від дерева, а там бач, дерево отако піде. В Портавентуру їхати не треба, в Іспанії. Нормально. Протарани дерево. Ні, батька, хуя. Таксист. Може заднім ходом? Шнурок убери, бля. Шнурок, чекай. Ти постарайся, типа, спиною вперед не летіти, ногами в розмір, типа, не? О, типа, так. Тихо, забереш. Ні, криво, криво сіє. Поправ цю. Ні, шнурок з того боку не Тяла пісня? What you want, son? Кого? This is my game, this is my lane, get out of my face, What you want, son? Тоже крута пісня на профайл. Да. Типа там на... Так, какой раз мы сегодня клеимся можно только? Банька... Давайте, пацаны, сегодня поделимся рекордами, кто за день больше всего раз клеил колесо. Давайте. Вам... Миша выиграл. Я выиграл. Сколько раз за день клеился вообще максимально, по жизни? Максимально. А, по жизни. По жизни. По жизни, не сегодня. Пробился? Три. Да, я тоже. 3-4. Во время катания? 2-3. Ой, блин, у меня может и больше, может. 5, походу, было. А тебе? 3. У меня 22 раза я клеился и все равно потом еще снял видео. 22 раза заклеился и снял кадр. До вечера успел. 22. А Экрамир суд тоді, я и помидору помню, такие повертаются, лужу под спиной повертаются назад. И все ему в морду кинули папирожное, размазали, а чудовище опустил камеру в землю и начал землю снимать. Блин, я говорю, снимешь нормально, точно? Да-да, ну точно нормально, да-да. И потом опускает камеру вниз и не снимает. И, короче, Ремир злой начал меня бить, никого. Все папирожные в морду, но меня начал бить. Воду не проницаем. На двух ногах. Пидорас из Швейцарии. Это пидорас, генерал пидораса. На работе, когда не держит шляпу. Так он за коня. Так он затыкает. Подержит на работе, не держат шляпу. Хочешь видеть очень шляпа, папа. Если залупился за очко по рублю. О, мы веревкой запасли сегодня. Большого человека. Заняты, обрабатываю. Бюзи заняты. Сейчас покажу, как на тарзанке делать канкан. Все ждут? Да. Давайте канкан, пацаны. Раз, два. Бачу? Я сделал? Никто не бачив? Канкан? Да давай ще раз. Сейчас камера зафиксирует, как я на тарзанке делаю канкан. Бачу? Яйцо на одну сторону, то назад. А на кнак вообще? На кнак це надо... Давай, на кнак. Блин, в очко не достане, блин. Тут рамочка, це вообще надо. Ладно, я ебал. Давай, ДНР, такий, знімаєш труси і пиздец липаєш. Напружся. Давай. Ну я покатаюсь, може цей, захочу. Мене тільки пердить, блядь. Я його підігнав, він щас там стоїть. Біля входу ще. Дай його. Двері не вибив. Тут я.
Надо все. Але я стюкали с рупа. Мы же сначала по... Блядь, я не зможу злізти, як ти. Та зможеш. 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 Диви, я не зможу точно вже так, блядь. Зло, я ж зліз. Він через штани пройдів. Блядь, ти ж членом доторкнувся? Так, я падав. Фу. Я чесно, нами вигляд. Пито, тут час гамно моє буде. Ну я покатаюсь, може цей, захочуть. Давай. Зобу піддуває там. Ну мило, розслабся. Не ссы, пожалуйста, Белый. Не ссы. Не ссы на тарзанку, я прошу. Подожди, дай я, блин, я не могу говорить, когда трус. Не мы немножко. О, подожди, блядь, сейчас срать буду. Давай. Блядь, наката нема. Давай. Подожди, сейчас, блядь. Такая надо вооружить. Давай тебе це. Ты сейчас падать будешь. Давай, пихай его, пихай. Пихай его. Давай, пихай. Пихни. Я запасру, нахуй. Подожди, все, не... Ваня, пихни його. Все, сру не чіпай, блядь. Пихни, пихни, щоб... Батько, диви, я голий, блядь. Ой, дай ще раз. Морди, Ліза, все. Блядь, там щас буде хуй нічого, блядь, не випаде. Блін. Морди, все, Ліза. Ладно, давай. Я не знаю, де ж достать. Ліза, сука, я перетручена. Давай. Давай, Мелок. Давай. Тут між деревами приїжджав, і отут десь був виляд, і там вниз степдаун, там внизу було десь 4 метри вести. Типу кар'єр, типу тут, да? І його засипали. Засипали і зарівняли. Десь два. Стоїть охранник? Ні. Сейчас мы идем смотреть Мелый дроп. Пацаны вчера смотрели Жесть 3, а сегодня вживую видят Мелый дроп. Вот эта будка охранника. Мы скрывались от нее, строя здесь дроп. Прикалываешь? Целый день. Не, нема дропа, пацаны, назад. Я уже взрыл. А, да! Вот дорожка, все, что осталось, это Мелый дроп, посмотрите. Ластівочки вже є. Да. Давай кусок валимо. Дай ластівочки, ви куди валите? Ви що, дебіли? Там гнізда пташок. Мелий, ти що, долбойоб? Ще, блядь, ти пташку чуть не вбив. Мелий! Мелий! Пташки вилітають. Що там получить? Глянь. І що? Ти що, хочеш вбити пташку? Блядь, ти мали якийсь даун, серйозно, блядь. Обіжайся хочеш? Піздець. Ти, блядь, таку хуйню пиздиш. Яку хуйню? Ти пташку чуть не збив? Похуй на ту пташку. Піздець, це нормально? Пташка сіпається. То подожди, хай пташки улетять, будь розумнішим. Ти розумієш, ти просто там гнізда, і вони... Там... Розриють, вони ж бачать. Ні, там птінцова ставляють. Вони розриють дирки і спасуть птінців. Мелий, ти просто нерозумний. Не хочу з тобою навіть говорити. Предыдущий раз Мелий говорив, що кошка убіжить теж, як птиця улетить. І він наїхав на кошку на велосипеді, хоч мог її об'їхати або обійти. Тому ми поссорились з Мелим, не розмовляли дуже довго. Но потом как-то помирились, и он делает то же самое. Он бросает камни в птиц и думает, что они тоже отлетят, но они не видят. Они могут попасть, поэтому мне неприятно с ним общаться, а еще после его угроз. Поэтому я ушел от проблем, поехал сам вперед, чтобы не общаться с ним, не использовать свою злость неправильно. Злость нужно в добро как-то переобразовать. Ушел наедине побыть. Я считаю, что не любить животных, это просто какая-то жесть. Тот, кто не любит животных, мне не друг.
Мало я считал лучшим другом, но если он не любит животных, пусть не бросает на них камни. Я не могу так смотреть, как переезжает кошек на велосипеде и бросает камни в птиц. Это не для меня. Если бы левый человек делал это, я бы скинул его с обрыва. Я уже 15 минут жду всех ребят. Мы договорились съезжать с большой горки. Я пешком пошел вперед. Потому что я без тормозов и с лопатой. Чтобы они съехали с тормозами. Я их жду уже 15 минут, их нет просто. Я вас чекаю 15 хвилин, ми домовились. Мой телефон розрядився в начале дня. Просто я Мелу сказав, що ми їдемо по кар'єру. Не знаю, чого він сюди вас повів. Я пішов, бо ти мене ображаєш, піздець, ти кажеш, я з'їбу, обично я таких піжу, а ти мій друг. І ти знаєш, що я порядочний, і що ти буду робити? Ти, чувак, не обґрунтовано почав мене обзивати. Обґрунтовано? Я сваритися з тобою не буду, говорити теж не хочу. З мого боку обґрунтовано, з мого боку я цього взагалі не розумію. Помило, не треба. Що, блядь, типа пташка, а ти на друга кажеш дебіль. Ну бо ти кидаєш пташок камінь, що тут спорить? Пташку камінь я кидав? Да. Ти що, Мішка, блядь, п'яний? Все, я з тобою навіть не хочу говорити. Я з тобою навіть не хочу говорити, бо це те саме, що говорить з твариною, не з людиною, яка ображає тварин. Говори з тваринами лучше. Блять, з людьми не можеш нормально. Люди не кидають пташок камні. Люди мають відчуття. Тільки тварини за виживання борються. І кажуть друзям отпіжу. Це тільки тварини. Ну все, хорошо. Так само, як нахуй за кота, ти, блять, те саме. Бо ти кота переїхав, це піздець повний. Ну, звісно, піздець, і що? Бо переїхав кота, взяв і міг об'їхати його. Ну, блядь, хуйово, чувак. Я, блядь, їхав прямо, кіт нахуй, йшов під колесо. Ти їхав 5 км в час, ти міг його об'їхати. Просто їй похуй на тварин. Круто катнули. Добрий день! Можна пару штучок? Пару штучок, будь ласка. Будь ласка, у мене пару штук, але сюди на території. Дуже дякую. Я не хочу, не маєте не приємно. Все, вибачте. Дуже дякую. Нема питань, можете взяти пару штук. Дуже дякую. На територію не заходьте. Все, ми не заходимо. Я не мав неприємності. А ми ніколи сюди. Того, що забор або станете, то вас. Будь ласка. Все, дякую. Отож. Ти бачив? Ні, я просто бачив там якесь тілодвіження. Хто хоче? Їж, не хоче. На, подій. О, дякую. Добичик Мішаню. Угу. Ммм. Офігеть. Офігеть, да. Поможи візьми цю сумку. Візьми лопату. По профайлу в народі я бачу, він машиністом працює. По якому профайлу? Топик, перший. Да, там було там. Точно, не зрозуміло нас. Добрався до цивілізації. Колесо трёт, я вот так вот ехал, блин. Йо-моє, на трейлах мокро. Нормально. Чи нормально? Слухай, ну вам дивись, як там витворяється, то страшно подивитися. Страшно дивитися? Ну? Та немає нічого страшного. Землю брати. Що це, зв'язочка? Ну так, щось.
Ты что, там просто такая фигня выкопанная, думал, что просто поломался. Крунуть попробуй на эту звездочку, да? А? Крунуть попробуй ей. В смысле? Маленькая такая. Ну, чтоб передача была важка. Специально, да? Да, чтобы подкрутить можно было, когда не вистачає швидкості. Бывает, что берете барьеры с грязюкой, да? Что берем с грязюкой? Барьер. Барьер? Ну, трамплин, типа? Ну-ну. Да. О, нормально. Жесткие? Да, попробуй. Все нормально. Але трейли є трейли. Важливо особливо, що між нами сідається. О, грибці крутяться. Як ти з такими грибцями хитаєшся? Дощ був, коли ми їхали. Погазують вже. Я не знаю, як так за руль тримається. Знімаєш? Та, вообще, мопед. Коли їхати, воно краще буде, дощ. Я перший попробую, все. Два. Нихуя! Мы таки с карьеры. Нахуярився, как, блядь, чмельно. Сука, блядь. Да, заебись тут час провів. Да. Блядь, чувак, что вы там, повисели тут? Да, так потусили, жестко. Покупались, даже спил. Пол. Роман, что ты просрал потусовку, но так что с карьеры? Блядь, так дождь и шо, братан? Солнце вышло, мы целый день катались. Блядь, Паша еще трохи поздно позвонил, я не позвонил в 12.15, им казалось, что раньше звонить. Но я просто, ну, что раньше, понимаешь, с Йорка за 5 минут, типа, нереально. Даже если на фару брать, то я, типа, не спил бы, по-любому. Вот чем, блядь, беда. Я ж сказал, блядь, брат Пашке, чтобы, типа, позвонил часов 11, чтобы, типа, точно. Бо я бачу, что блядь, дождь, нахуй. Блядь, тут бы пожалел, что не поехал, сука. Пизда, як пожалію. Да. Ми сьогодні там на парапети хотіли, блядь, погасити. Тут два, блядь, підера поставили в машини так, що не можна, блядь, хує. Ну, типу, одна так поставила, друга так. Ми, блядь, туди два рази нахуй під'їжджали. Бо там парапет такий охуєнний, такий лялька. Думав, там, блядь, нахуярим, блядь, рублей, блядь. А хуй там, блядь, машини поставили. Та, сука, підараси. Що, ти нові роли? Ні, ті самі. Ні, та сам. Де в мене чувак, в мене з піньонзами туга, блядь. Перший раз будуть пробувати. Типа, що типу старого, ну, типу совєтський, що типу ципуха, таку, блядь, б'єш нахуй і похуй. Тільки іскра хуярить. Блядь, ну їм, ну, типи говорили, що якщо їм взяти такого уїбать нахуй, то все, пізда нахуй, зразу. Тупо, ну, тюрма. А ти возиш нончаки себе? Ну, деколи беру. Ну, я сьогодні не взяв. Сьогодні пригодилось би, да? Та ні. Чесно, чувак, чесно, якби були б нончаки, я би, блядь, от одного, другого, третього би їбанув би їм. Хай мене б там би потім би псука замісив. Ні. Та, думаєш, почав би там кричати, мерву робити, типу там, блядь, типу, уб'ю, ну, типу, розмахувач уб'ю, то може й да. А то це просто, розумієш, це все, ну, це хуєво знає. Ну да. Вони отак от діяли, во. Та це не добре. Це що значить, скини? Сповібали водки і отак. Це значить, що якісь ненормальні люди, якщо тобі мешають кататися. Там ультра... А це, типу, дєтську, короче, замашку, поняв, типу, ну, нічого взагалі, ну, а йому, поняв, йому, типу, 18 років, я ж, типу, ну, типу, дядько, поняв, якби я схватив би, так взяв би, блядь, отако би перехилив би і зразу тупо поїблу, блядь, це пізда, вони би, сука, б налетіли, це б стопудово, чувак, там 20 чоловік, а ті би так би сиділи би там. Нахерово, що ти сам катаєш? Денис Бібек пробує тепер на підвесі складніше. Тема жестко. Нормально, чуешь? Ну так как пепс, да? Да, вообще, да. Ну я там, блядь, нападал, конечно. Вот села прям на падение твоем. Все, рука болит, да? Тут только двое типов. Ну, типа на ну, ладно, все, отдыхаем, завтра можешь еще. Ну, так ты типа знаешь. Ну, последний раз, как ты приезжал в Рону, ты не катался по той же причине. Тупо поза прошлый раз, да? Да нема нихуя, типа, пиздец, типа, на мене кажуть, типа, хули так вдіва, ой, вибачте.
Хули так вдіваєшся, типу? Що, підер чи що? Там вони ще є. Там, а скільки людей? Там? Мені сказали, в Івану поїбало дали. А скільки людей? Хто мені дав? Трохи дохуя. Хто мені поїбало дав? Хто? Я тобі сказав, що мені сказала, типу. Ну, типу. Ні, скільки людей, скажи. Глянь, та, ну, глянь 15, чуєш? 15, типу. Дивися, глянь. А де мій фут? От пізди мені. Скільки там ще виїбало? Ну, типу, 15. Ну, більш мені. Ну, 10, 10. Та яке, де, ой, яке 10? Давай тобі фул дам. Алло? Чуєш, коротше, тут Ваван прийшов на трейли. Каже, там якісь прийшли, його в'їбали в пулі, щось там якийсь скейтер прийшов, теж з дівкою, каже, що його обозвали, там побили. Типу, на пулі сидять 15 чоловік і до всіх дойобуються. Не хочуть піздити? Ну, 10-15 кажуть, може давай їх піздим? Давай, бери людей. Не треба, ми на хвилину. Давай. Що смело по цьому? Соберемо 50 чоловік, ну чуть просто. 50 чоловік? Да. Тільки в мене розрядився телефон. Чесно. Ні, ну якщо 50, це беремо, блядь. Ні, ніхуя. Я беру лопату, блядь. Ти що, дурак, типа, якщо є шатарки? Але, блядь, мене ж... Ні, почекай. Ну, поїбало дали, тільки щось мене їбало, нічого не, блядь. Мені лоти, та я так само кажу, нахуй не надо, зараз, блядь, воні буде. Ой, блядь, там, пацани, у вас інтелект є, у них інтелект, вообще немає. Нахуй воно надо, сьогодні, блядь, ще таке... Парак. Ай, нахуй воно, сука, ну, блядь, пошли воно не надо. Як у ракушки, що, блядь. Ні, ну, понятно, що вони топорилі, але їх не жалко за цього. Я сам, блядь. От спортивки в мене, всі думають, що я із їхніх правих чи лівих, чи які вони там нахуй. Задніх, блядь. Чи телефон, чи телефон. Мой мій. І типу, блядь, кожен долбойоб такий виходить. І що, кожному поїбало вдавати? Це якісь, блядь, бедлоти. 13, не баби, є діди з дівками? Там баби, там є баби. Там є баба, алло. Може одна, я щось там не бачу. Піздєс, до мене, коротше, посідає пасок, типу, каже, о, там Вован, коротше, типу, якийсь пасок, а, каже, якийсь бомж пішов, типу, йому поїбалу дав, типу. Кажу, ну, нахуя ти це зробив? Хто, каже, дав? Хто? Там був, коротше, пасок сидів, типу, ну, то ж хуйня не буде піздити. Типу, ти ж я там п'яний трохи, типу, знаєш, типу, похуй. Ти бомж неадекватний, упоротий. Це хто з ваших? Дивись, у мене була, коротше, історія, коли я, блядь, гопніку, блядь, кирпичом башку пробував. Да? Коротше, я мав, чувак, проблем піздець. Да, дядь, він вижив? До сих пор. Він вижив, блядь. Що, потім статтям? Ні, не, я тупо йому... Кирпича взяв, бо ну, він був ну, просто здоровий бичар. На машинах. І він типу стоячий тип. Я йому взяв, блядь. Не під'їдеш, дядь, типу, я тобі зразу говорю, типу, немає. Я взяв, блядь, кирпич просто. Я йому, блядь, в башку каку їбав. Немає як під'їхати. Це мене, блядь, голова не а потім думаю, блядь. І він потім вийшов, ну, потім вже руку жав там. Привет. Ідемо Ты серьезно? Да. Ну пошли. В Дональдс мы, короче, пришли здесь после фрирайда с лопатой. Только я туда не иду. Пацаны идут, я против. Я по-быстрому. Ты предлагаешь Денису салат, а Денис Макдональдс Кока-Кола only. Биг Мак меню. Биг Мак? Биг Мак меню, дальше. Срочно нужен лед. Давай. А можете лед, будь ласка, дать? Чуть-чуть нам, чтобы прикласти до руки. Можно двух? Сейчас привоз. Чай оставишь. А я типа прайду. А. Добрый вечер. Можно пиццу с собой? О, блин, опять жарный пицца. Да, я фрирайдер, известный. С лопаты. Каже, с лопаты здесь смеется. Ну да, як пальцями копати дропи. Та я, блін, оце за рибалку рішав. Завтра їду на рибу на 3.30. А, тут кататися ні? Ранку. Короче, типа, ну каже, о, так круто, на жесть, приїхали. Але я завтра на рибалку, я вас кидаю, пацани. Реально якась херня. Потім Бібіка кинули, типи, ну, типа, обіцяла покатати якась, ну, типу... Ну, з Тернополя двоє ці виїхали, ну. Да, бля, жалко. Всі пороз'їжджались. Вон такі у нас типи, несерйозні. Ну відносини, не знаю, тупе якесь відносини. Але приїхали, побачились. Побачились і роз'їхались. Мені ж покатати чи сняти. Що, пацани, завтра куди їдемо кататися? Давай на барму. На барму? Їдемо на барму. У мене пропав світ, як завжди. Пам'ятаєте, в якому-то випуску
У меня чинили проводку, в общем, во всей квартире нет света, я монтировал видео, и теперь я не смогу монтировать видео, где-то неделю, может две, пока не починим. Непонятно еще, сколько будет стоить, не будет работать комп, да? И давайте пока, пацаны, страшные истории рассказывать. Да, знаешь, Кузь? Да, что однажды мы сидели друга дома, где попробовал свет. И тут все началось, да? И потом мигал два раза. Ну. Там мигнули. И потом проводка горела, легли спать. Через два часа все сгорели. Был пожар. Миша. И все сгорели насмерть. Что, это реально страшная история. Не, ну мам, ну мы заснем, а если реально замыкание якесь, мы заснем, хата згорит. Блин, ми тут таке. А що, на голову розбила просто і все? Вона хочеться, матір вдвох вернула головою вниз. Тупо впала, вона там мастилась на цьому парапеті. Чувак сварився, да, з Кирилом там. Вона хоче дурити, типу не рухається. Тарас одразу вбіг в магазин покликати охранників, що типу таке сталося. А Гречов в цю. Скоро позвонив. Алло, здравствуйте, тут около магазина навигатора, Жуковского. Женщина упала. Знову якісь пацани, типу, стояли на Жигурі. Начали підходять, типу, що ви там, переверніть її, там, типу. Два часа ночі, ми п'ємо чай. Типу, кажуть, то переверні її, щось там, вже поможіть. Кирилл говорит, меня в школе учили, не умеешь, не лезь. А ты в какой школе учился? Вы не можете просто так ведь разобраться, перевернуть. В смысле разобраться? На спину, а? Не врач или кто? Я нет, не врач. А откуда ты знаешь, что нужно делать? Блядь, девушка, женщина лежит боком, а? Ну? Ну? Вас в школе учили ничему? Тебя в школе чему учили? До приезда, до приезда медика, до приезда медика даже пострадавшего нельзя. Ага, не учить. В курсе? Понятно. В какой школе учился? В какой ты школе учился? А какая разница? Какая разница, в какой я школе учился? Ну, я в 13 учился, а? Молодец. И чё? И ничего. А ты в какой учился, а? Я сказал. Ну-ка, давай. Ну, давай. В какой школе учился? Какая тебе разница, в какой школе учился? Я сказал. Слышь, блядь, дерзкий, эй. Кто из нас дерзкий? Ты! Я тебе сказал, что в твоей школе я учился. Ты повышаешь голос, а я нет. Бандерань, ты где? Приезжай. Здесь без света посидишь в Украине, нищий. С украинскими фрирайдерами. Свет кончился. Свет кончился в Украине. Свет урона. В Украине нет света, такая заставка. Икона такая, пацаны. Реально. Во всей Украине отключили свет, реально. И 100 тысяч просмотров за ночь. Все любят посмеяться с украинцем, нищих. Да, типа, давайте соберем, типа, там, 50 тысяч лайков, и Украине включат свет. Нужно обещание на донат скинуть, типа, там, миллион гривен, чтобы в Украине свет появился. Мишані мільярди надо скинути, щоб Україна зажила нормально. Бо вона зробила мером города Рону. Місто світиться. Не хотим це хотів, вона хотів міністром культури розробити. Три часа ночі, ми зараз включили комп. Єдина розетка в квартирі працює. Ти спиш, іди спати. Чого ти замучиш? О, зараз.